На Карпати Хуйський міський стадіон чекає повне перетворення. Роботи по реконструкції тут стартували ще торік і наразі тривають. Три питання, так би мовити, нам треба було відкоригувати, де не було враховано дренаж основного поля, полив основного поля. Ми бачимо, що робиться зараз, так би мовити, на вулиці. Зроблено центрального в'їзду і воріт стадіону. На території викорчували старі дерева, на запасному футбольному полі здійснили дренаж, поруч проклали комунікації. Дещо згодом стелили поле штучним покриттям із відповідною розміткою. Його розміри дозволяють проводити як навчально-тренувальний процес, так і ігри. Великий плюс ще, що є в нас освітлення, що, наприклад, багато людей працюють, а після робочий час можуть собі спокійно проводити час тут на футбольному полі. Покриття хорошої якості, на черзі спортивні майданчики. У Жиці велись три волейбольні майданчики та один гандбольний. Сучасне освітлення території тут також буде. Щодо покриття, то воно теж на часі. Опісля тут встановлять ще й невеликі трибуни для вболівальників. І от ці поруч майданчики, що ми їх бачимо, вони можуть бути універсальні, можуть бути, можна в них буде грати і в гандбол, волейбол, баскетбол, теніс. Крім того, завершили будівництво санвузлів та виконали інші земляні роботи по правій стороні стадіону. Працюватимуть над облаштуванням футбольного поля та центральної трибуни для вболівальників. Основне центральне стандартне поле, також буде проведена реконструкція, буде повністю знято ґрунт, проведено дренажні роботи, буде вже полив у нас, централізований полив. Реконструюють бетонну основу та металеву конструкцію. Центральної трибуни приведуть до ладу пластикові сидіння. По інший бік поля встановлять кілька малих трибун. Обіцяють встановити й сучасне електронне табло, атлетичні доріжки також оновлять. Проектом передбачено і реконструкцію центрального в'їзду на стадіон. Починається реконструкція корпусу. Виграла тендер наша місцева фірма ПМК. Вже розпочинаються роботи. На адміністративному корпусі вже замінили всі вікна, далі оновлять фасад та ремонтуватимуть приміщення зсередини. Тут спортсменки матимуть кімнати для відпочинку. Тож реанімувати об'єкт влада збиралася за 2 роки за державний кошт у співфінансуванні з містом. Для дітей це дуже, тут мої діти рядышком живуть, це дуже гарно, тому що гратися і бігати, тобто треба реконструкцію, чим швидше, тим краще. Звісно, добре. Стадіон потрібен. Щоб і діти могли займатися, і спортивні змагання проходити в курсі, це потрібно.